Благодійність, спонсорство, меценатство – ці поняття вже міцно увійшли у наше життя. Адже людей, які потребують допомоги, не стає менше. Іноді їм вистачає просто доброго слова та моральної підтримки, але частіше вона визначається значними фінансовими витратами. Так, нещодавно до депутата міської ради Юрія Антощенко звернулося керівництво Миколаївської обласної організації Українського товариства глухих із проханням замінити вікна у будинку культури товариства. Вони були такі старі, що могли упасти комусь на голову. Коли прийшли його представники і подивилися ці вікна, буквально за два дні вони мені зробили нові. Потім вийшла каша із топора, тому що після того, коли вікна були замінені, виявилося, що треба зробити відкоси. Після того, коли зробили відкоси, виявилося, що треба все це побілити. Таким чином був зроблений косметичний ремонт фасаду, який, до речі, не бачив пензля та фарби з моменту будівництва – 47 років, а далі – фоє та глядацького залу. Ви знаєте, я була шокована, коли Юрій Михайлович дав добро на ремонт зрительного залу. Це огромне средство, і це має бути огромна душа у чоловіка, щоб він узнав о наших бідах і одразу звернув на це увагу. Конечно, когда мы входили в этот зрительный зал после ремонта, это было счастье. Пришло много неслышащих людей на концертную программу, и все глазами водили, ой, как хорошо, супер сделано. Завітавши на одне із зібрань товариства, Юрій Михайлович звернув увагу на майже відсутність оргтехніки. Старенькі комп'ютери вже давно треба було б замінити на сучасні. Оскільки сьогодення вимагає оперативності, комунікабельності та наявності не лише однієї одиниці такої техніки, він вирішив зробити подарунок та придбати ще комп'ютерів. І от ми отримали, значить, обласна організація, територіальна організація, Дом культури отримали такий великий подарунок. І це благодаря тому, що тут є інтернет в Домі культури, ми можемо спілкуватися, це допомагає дуже нашій роботі. Стало намного легче работать благодаря тому, что современные компьютеры. Большое спасибо Юрию Михайловичу за то, что нам так помог. Творити добро потрібно не лише під час передвиборчої кампанії, не лише тоді, коли потрібна підтримка електорату. Його потрібно творити постійно і завжди виконувати свої обіцянки.